Привет. Сегодня мама Оля устала. Устала капец. С работы пришла в 9 часов. 9 робила. 10 минут 10, наверное, пришла. У нас трошки сніжок притрусив на дворі. Сьогодні були збої в програмі дуже великі. З 4 десь почалися. І до кінця, до сім'ї не було зв'язку. І нам наше вище керівництво сказало до 9 часов сидіти. Це ужас. Хоча в приложенні показує, що ми не працюємо, вже зачинені, ждемо вас о 9 годині завтра. Я просиділа, нікого не було. Ні одної живої душі, крім мене. Отак якось. Ой, приїхала мене Єва, ждала. Ура, ура, мамуська, мамуська. Десь купаються. А я так устала, так хочеться спати. Хочеться спати. Інтересно, яка буде погода завтра. Завтра куча. Щось вже там. Привіт! Їздила по селах на багаті села і заїхала до мамки, бо треба було сюди приїхати. Привіт, Тамила Миколаївна, поздоровайся з моїми підписчиками. Добрий день. Так, приїхала подивитися, що ж це вона тут зв'язала. Зараз покаже. Пальто не візьме. Не вістьохи ось зв'язала. Яке пальтішко? Ні, красива, красива. З жовтами, звісно. Так, прикольно. На минутку ну, заїхала. Ну, а вона вже йому... Невістка буде рада. Та вона і так рада. Вона рада. Да, хороша, хороша. Ні, хороша. На цих, на пувочках? Буде, да, буде на пувочках. Це ж я її в'язала, я ж в кругову в'язала. Я не вмію в'язати отими кусочками. Мені так, я так само регланом саме лише. Мені так легко в'язати його. Як є коли, то, звісно. Так, коли вечорами, а що ж, вечорами в'яжу. Ну, до двох і, за стільки, часу... і за стільки зв'язала? За стільки я зв'язала? Ну, десь, мабуть, ну, якщо вечорами, то десь неділі дві. Ну. А то ж захворіла була я, гей. Оля, я в такому... Капець, це наша життя. Так. Класно. Так. Ну, в общем, оце таке, бачиш? Ще цвіточки там, Міле Миколаївна. А так, боже, який тут розаріум. А твої фіалки на вікні, йди подивися. У кухні на вікні прикольні. І тут. От іди подивися. Ось, ось яка. А ось соплі, я на них кажу, такі весючки. Ну, вони не цвітуть, а так вони взагалі класно цвітуть. А вас вони цвіли? Хто? Оті весючки соплі, так, кактуси. Вони чи жовтим, чи яким цвітуть? Ось. Ой, ой, ой. Ось. Оце ж твої ці. Воно, бачиш? Яка і на кухні, і на кухні. Ну на кухні там біле і таке розре цвіте. От пішли подивитися. Ще щось почала вже в'язати. Та не, то я узори. Бігом, бігом. На 5 минут прийшла, вона мені за 5 минут усе показує по це. А на кухні ось тоже. І на кухні. Вони цвітуть теж, бачиш? Тут кактуси. Цвіточниця. У мене вже все пов'яло, крім одного цього. Ой, ой, зараз покажу. Красота. Ага, красиві. Собираюся, вже йду. Та Мілу Миколаївну жду, що вона вдінеться. Вийду на двір. О, кицечка бігла одна. О, у вас є яйця, Оль? Да. Так. Яйця... Ні, в мене є яйця, не треба. Яйця є. Ой, коти у нас мерзнуть, сидять. Коти котами. Все, під'їхала чуть-чуть, з мамочкою побалакали, по це піддержала, бо щось вона заболіла. Все, буду їхати. Так, накрасили губи і вузькі. А ти що ж сказала? Некрасиво. Некрасиво, буду витирати, да? Купила мама. А ну зафіксується чи не зафіксується. Помаду, цвіт. На. В общем, накрасили, ну, і ось о, красотка. Ось о, красотка. Всі накрасилися, ну, сказали сильно
Красиві. Красиві. Ти чого кричиш? З ума зійшла дитина. Ну, давай закінчимо. Всі вже сплять. Єва уснула з телефоном. Однесла вже спить. Юлька теж вже спить. І буду і я лягати спати. Надо ж якось закінчити цей блог. Так, звіт один вже здала, слава Богу, в електронці. Ну, не знаю, ще квитанції не прийшли, я думаю, що здала. Так, ну, а так всім мира і добра. Вроді би в нас світ уже не виключений. Не в то, що вроді би, а взагалі світ не виключений. Це вже щось радує. Хоч не так нерви нам оце мотає. Бо це без світа, це кошмар. Особливо у мене на роботі, це ужас. Сьогодні взагалі зранку прийшла на роботу. Ні, з утра даже сюди проснулася. Інтернету нема. Що случилось? Ну, в общем, у нас кілька районів було без світа. Включили десь в 10, навіть, не без світа, без інтернету. Включили десь в 10, а в нас на роботі інтернет должен бути. Без нього ніяк. Та ще мало того, в мобільний заходимо в приложення, воно взагалі не працює. Як посилки видавати? Ну, завжди знайдемо виход з положення. Це ж не ми були. Все для людей робимо. Так, ладненько. Всім я бажаю мира, добра. Коли вже в нас оце все закінчиться? Ждемо. Це депресант, це депресійне оце состояння, як воно вже нас достало. Завтра четвер. Ой, завтра вже четвер. Кошмар. Тиждень пролетів, просто пролетів. Сьогодні морозець, сніжка не було. Іноді сонце виходило. Така погода була. Так, добренько. І буду я лягати спати. На добраніч. До нових зустрічей всім.